Допомогти підліткам подолати внутрішній конфлікт, покращити ментальне здоров'я юних хлопців і дівчат та забезпечити рівень надання психологічної підтримки. Перша психологічна лабораторія на Закарпатті відчинила свої двері на базі Мукачівського державного університету. У нас виникло питання про те, що в нас є дуже багато, яких зацікавилися арт-терапією, і зараз ми завершуємо вже силами університету створення арт-лабораторії. Є багато різних, тільки один вид піскотерапії, відповідно, і інших методичних засобів, які до цього йдуть. І все це ми вирішили тут зробити, як і наукову лабораторію по новим психологічним, відповідно, методикам, де ми будемо презентувати і майбутнім студентам, і психологам для їхнього саморозвитку, вдосконалення і так далі, для того, щоб психологи могли покращувати психологічну допомогу для всіх потребуючих. Підтримка ментального здоров'я населення у часи війни як ніколи потрібна, наголошує представниця УВКБ ООН в Україні. УВКБ ООН у справах біженців дуже пишається, що ми маємо можливість зробити хоч і невеликий внесок у психологічній допомозі людям, що цього потребують, та зазнали травматичного досвіду, пов'язаного з війною. І, безперечно, всі люди, що проживають на території України, зазнали негативного впливу. Люди, які живуть у таких областях, як Харківська, Донецька, Луганська, Запорізька та Херсонська, вони зазнали більш прямого впливу. Для нас важливим є існування та робота таких центрів, де можливе дослідження та покращення психологічних практик по вирішенню питань психологічних травм. Особливо це та категорія людей, з якою планують працювати у цьому центрі. Застосовуватимуть новітні психологічні практики та допомагатимуть українцям з числа ВПО. Також психологи та соціальні працівники працюватимуть з тими категоріями населення, що цього найбільше потребують. Наразі ми більше працювали із запитами, які виникали щодо підлітків, з їхніми емоційними станами. Звичайно, у співпраці з Нікою ми мали можливість отримати цей інвентар, і так само діагностики, які будуть діагностувати різні стани. Це методики будуть ICE-психолог і багато інших, з якими працюють наші студенти. Вони проходять це онлайн, так, ну, це підписується програма, і за рахунок вже результатів ми отримуємо результат, і за рахунок результату ми тоді розуміємо, як працювати, в якому напрямку рухатися, ну, або тоді групове консультування, або індивідуальне, або якась тренінгова робота з підлітками. Головна перевага психологічної лабораторії – можливість вивчити проблему зсередини, посприяти українцям, що потребують відновлення, визначити причину їх стурбованості, а також разом знайти шляхи для їх вирішення. За допомогою спеціального програмного забезпечення відвідувачі лабораторії проходитимуть тести для визначення проблеми та їх причин. Ця лабораторія задумовувалася спочатку як діагностичний центр, де ми закупили спеціалізовані програми. З будь-якими, скажімо так, проблемами люба людина, яка потребує допомоги, вона спочатку може пройти діагностування. Далі ми зрозуміли, що не тільки людина повинна пройти діагностування, треба знати, як працювати з цим масивом. І, відповідно, також закуплені ліцензовані програми, які дозволяють обробку, статистику проведення тих даних. Тоді виникло питання, що треба навчати і майбутніх психологів, і психологів, як працювати, як обробляти цей масив. Простір з необхідними меблями, інвентарем для психологічних практик, а також технічне устаткування вдалося придбати у співфінансуванні між благодійним фондом «Регіон Карпатніка», Офісу УВКБ ООН у справах біженців та МДУ. Ідея виникла у нас, звичайно, ще в кінці прошлого року, але в цьому році ми досить швидко могли реалізувати і втілити цей проект приблизно за 2 місяці. Це нам вдалося завдяки спільній праці високопрофесіональній команді Мукачівського державного університету та наших практичних психологів. Чого саме тут, в Мукачеві, чого саме в Закарпатті? Для нас не секрет, що дуже багато переселенців було прийнято нашою громадою, понад 50 тисяч. І сьогодні ми дуже стурбовані станом нашої молоді і підлітків. Місце, де зустрілася наука і практика. Тут зможуть підвисити свою кваліфікацію вже існуючі психологи. Зможуть потренуватися студенти, інтерни і також
ті психологи, які сьогодні працюють в соціальних службах. Подібні лабораторії планують відкрити і в інших громадах рідного Закарпаття, аби допомогти відновити психологічне здоров'я якомога більше українцям.